Мої шанування, вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І у життєпис нашого навчального закладу за останній період увійшли такі події. Шість тридцять на годиннику і Львівський державний університет безпеки життєдіяльності розпочав свій звичний тиждень. Та від всіх решт понеділку його різнить тим, що щойно з розташування нашого навчального закладу виїхав медичний розрахунок у складі полковника служби цивільного захисту Байзм Індіжани Хайрулівни, фельдшера Ольги Ігорівни Мураль та водія Степана Григоровича Кіщака. В добру путь для виконання завдань за призначенням в зоні проведення АТО медичний розрахунок випроводжали ректор університету Михайло Козяр та настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Роман Великий, який поблагословив та окропив святою водою наших співробітників. Михайло Миколаєвич подарував як оберіг ікону «Нерукотворний Спас», а весь колектив університету бажає нашим колегам виконати свою благородну місію і щасливо повернутися додому. Сімнадцятого травня відбулося засідання вченої ради Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, на якому підбили підсумки міжнародної діяльності університету. На початку засідання ректор університету Михайло Козір вручив атестат кандидата технічних наук Павлові Пастухову. З метою інтеграції в європейський освітній простір під час засідання вченої ради університету ухвалено рішення про діяльність щодо можливості отримання подвійних дипломів, вивчення шляхів інтернаціоналізації діяльності навчально-наукових інститутів та розробку концепції розвитку міжнародного співробітництва. За рішенням вченої ради у системі службової підготовки постійну роботу розпочнуть курси з удосконалення володіння іноземними мовами. Керівництво інститутів доручено активізувати роботу щодо участі у програмах двостороннього та багатостороннього міждержавного обміну студентами, аспірантами, докторантами, науково-педагогічними та науковими працівниками, а також розвивати академічну мобільність студентів за підтримки програми «Erasmus+». Крім того, вчена рада університету затвердила положення про присвоєння вчених звань у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Вкотре, долучаючись до Всесвітнього дня вишиванки, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності замайорів яскравими барвами колоритного народного строю в коридорах, навчальних аудиторіях, в університетському парку. Увесь науково-педагогічний колектив, студенти, курсанти, працівники навчального закладу прийшли цього дня у вишиванках, підтримуючи самобутнє свято, демонструючи прив'язаність і любов до народних традицій, які відображають наш генетичний код. Цей день сьогодні об'єднав наш народ в одну яскраву родину під назвою «Україна». Щорічно, другої неділі травня, вся Україна святкує День Матері. І в рамках цього свята навчально-науковим інститутом цивільного захисту для всіх бажаючих нашого навчального закладу був репрезентований святковий концерт. Мам. Найрідніша моя. І хоч ти далеко, але пам'ятай, я тебе дуже люблю. Ти моя єдина. І неважливо, скільки мені років. 17. 25. Ти найрідніший. Що є у мене? Національний Erasmus+ офіс в Україні спільно з Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності провів 19 травня 2017 року інформаційну сесію «Можливості програми ЄС Erasmus+ для університетів та студентів, випускників та викладачів і адміністративного персоналу». Дев'ятнадцятого травня відбувся випуск бакалаврів відділу заочного та дистанційного навчання. І цьогоріч зі стін нашого навчального закладу випустилось 149 фахівців. Я хочу побажати, щоб ви отримали задоволення, щоб ви відчули вже з понеділка і на роботі, і в оточуючому середовищі.
колективах, що ми не даремно їздили і не даремно навчалися в стінах нашого університету. В добру путь вам, хай щастить, при доброму здоров'ї. Всього доброго! Це всі новини на дану хвилину. Бережіть себе та пам'ятайте, навчальний заклад починається з кожного з вас.